А парламентарі весь день розмірковували, як правильно припинити дружбу, тобто розірвати відповідний договір між країнами. Більшість нардепів вважають, що роздружитися вже давно на часі, і питання лише в тому, як поставити крапку. Втім, інша тема більш суперечлива: у який спосіб слід проводити вибори в ОТГ в областях, де введено воєнний стан. До чого дійшли? Подивіться. Розірвати договір про дружбу та співпрацю з Росією та розблокувати вибори в ОТГ в тих областях, де діє воєнний стан. Верховна Рада починає свою роботу з політичних завдань, хоча вони не на сьогоднішньому порядку денному. Наша фракція підтримує ініціативу президента щодо припинення дії договору про так звану дружбу з Росією. Ми послідовно виступаємо за розірвання усіх угод з Росією. Це фактично юридична фіксація реальності, в якій ми живемо, а реальність така, що в нас уже немає ні дружби, ні партнерства, ні співробітництва, а є держава-агресор. Тому припинення договору ми говоримо, і, зокрема, світу, про що і президент виступав на Генасамблеї, про те, що про дружбу з Росією, партнерство, співробітництво йти мова не може бути. Тому ми припиняємо цей договір. Зараз у комітетах Верховної Ради узгоджують, як юридично правильно припинити дію договору. Саме ж голосування пропонують провести в четвер. Також у четвер Рада має намір розглянути президентський законопроект, який дозволить проводити вибори попри воєнний стан. Сьогодні заборонено вибори в 125 територіальних громадах в 10 областях України. Люди чекали виборів, і ось тобі, що вони отримали внаслідок намагань Петра Порошенка зірвати президентські вибори і потім так званого воєнного стану. Я кажу так званого, тому що були набагато страшніші ситуації в країні, і воєнний стан не був введений. А тільки перед президентськими виборами вирішив діючий президент, його підтримала частина парламенту, об'явити воєнний стан. Утім, навіть у президентській фракції кажуть, провести вибори в ОТГ за розкладом цей закон не дозволить. Закон вносити зміни можна, але для виборів, які мало відбутися 23 грудня, в 10 регіонах України, там, де введений воєнний стан, це вже нічого не змінить. Ці вибори фактично вже не можна реанімувати, їх треба буде поновити після завершення воєнного стану. Президент хоче вирішити системну річ, а не вирішити конкретне питання по 23 грудню. Тим часом нардепи зареєстрували альтернативний президентському законопроект, де пропонують, аби проведення виборів взагалі не обмежувалось воєнним станом. Щойно представники 6 групи фракцій підписали проект закону про внесення змін і доповнень до закону про воєнний стан як альтернатива до президентського, де президент пробує проводити вибори в об'єднані громади в умовах воєнного стану на тих територіях, де об'явлені воєнний стан. Ми ж подаємо президентські вибори, проводяться незалежно ні від чого, навіть при оголошенні воєнного стану. Ініціатива президента про те, щоб провести вибори в ОТГ за умов воєнного стану, зайвий доказ того. А для чого вводили воєнний стан? Проти кого воєнний стан? І тому, коли президент робить виключення для місцевих виборів, ми вважаємо, що взагалі має бути змінений закон про воєнний стан, і щоб під час воєнного стану була можливість проводити всі вибори – президентські, парламентські, вибори в ОТГ. Та поки ці питання перенесені на четвер, у депутатів на розгляді інші законопроекти. Вони стосуються прав людей з інвалідністю. Перший документ забезпечує доступ людей з особливими потребами до приміщень судів. Оцей маленький законопроект, який ми зараз з вами розглядає, вирішує одне питання. Ми вирівнюємо право маломобільних груп, а це не тільки люди з інвалідністю, це і вагітні жінки, це і мами з колясками, це і люди, які мають функціональні обмеження. Ми пробуємо вирівняти право людини з обмеженими можливостями у доступі до правосуддя. Утім, голоси для законопроекту назбирали 228 за. Документ у першому читанні ухвалено. Після цього нардепи прирівняли людей в інвалідних візках до учасників дорожнього руху. Зазначеним законопроектом пропонується внести відповідні зміни до закону України про дорожній рух, які дозволяють законодавству захистити права осіб з інвалідністю, що рухаються в кріслах колісних, на безпечний рух шляхом віднесення таких осіб до кола учасників дорожнього руху. І третій законопроект з блоку, який підтримує людей з інвалідністю, це зміна до закону про регулювання містобудівної діяльності. Він стимулюватиме забудовників облаштовувати нові споруди пандусами та платформами для вільного доступу громадян до приміщень. Катерина Лисенко, Ксенія Первіненко, Володимир Самченко, Василь Минощиков. Подробиці телеканал Інтер.